А що відбувається, Петрович? Це мій відділ. Що значить твій? Тобі тут не приватна шарашка. Слухай, я вже 3 роки ВО, я заслужила цей відділ, а ти на моє місце ставиш якусь пісюху. Підбирай слова, величко. Вона не пісюха, а капітан. Як і ти, між іншим. Як же вона їм стала у свої скільки там? 16? Звідки я знаю? Може, талановита, напевно. Слухай, ти мені зранку про мого батька заливав вуха, про те, що ти його цінуєш, поважаєш, а ти зараз мою посаду береш і віддаєш невідомо кому. У тебе батько помер, а у декого живий. Усікла? Так. Ясно, як вона тут опинилась. Все зрозуміло, Петрович, про тебе і про неї. Ну, слава Богу, дійшло. Величко, якщо тобі це не подобається, тебе тут ніхто не тримає. Пиши рапорт на звільнення. Підмахну за милу душу. І підстави є. Тобі все ясно? Не чую, капітан. Ясно чи ні? Так точно. Ось і чудово. Тоня, мені дуже шкода, що все так вийшло. Це жахливо. Я не думала, що все так буде, що я займу чиюсь посаду. Я просто хотіла працювати в поліції. Та ти що? Я тут 10 років пашу і за себе, і за того хлопця. Постійно чую, що це не бабська справа. Знаєш, як ослик Іо тут 3 роки. А ти просто хотіла працювати у поліції. Звичайно, давай, будь ласка. Тоня, ми ж можемо працювати разом, якось розділити Ні, повноваження. ні. У мене наказ сидіти рівно, знаєш. Ну, ти чула на чому. Це не так просто піду тренуватися.